Арт-терапія, йога, індивідуальні консультації психолога. Усе це можна отримати в Опліч-хабі, що відкрився у Запоріжжі. Це перший заклад психологічної підтримки, який створили у місті за сприяння ООН. Давайте дізнаємось про нього більше. Алла Дем'янець – переселенка з Мелітополя. У Запоріжжі разом із донькою мешкає вже рік. Каже, про Опліч-хаб дізналась у Мелітопольському центрі саме тут. Дитина в захваті, особливо улітку, коли нічого робити, нічого немає, дитині буде куди піти і щось робити, малювати, чимось займатися. Ось також ми сьогодні записалися на арт-терапію, оцю буде малювати. Зацікавить, я думаю, зацікавить, так, дитина ще не раз сюди прийде. То ще й доросла група, я ще не досі не підготовлена, але я думаю, що, мабуть, і я спробую щось. Це кімната, де проводитимуться арт-терапії для дорослих та дітей. За словами психологині хабу Валерії Кузнецової, це допоможе зняти стрес та боротись з тривожністю. Також тут є індивідуальні прийоми. Загалом у хабі працює 4 психологи. Психологиня закладу Валерія Кузнєцова розповідає, у 2014-му вже мала досвід роботи з травмованими внаслідок військових дій. Втім, перш ніж розпочати діяльність в хабі, усі співробітники пройшли 5-денний тренінг з підвищення кваліфікації. Проходили курси першої психологічної допомоги. З нами проходили ще адміністратори для того, щоб кожен з цього хабу міг допомагати будь-якій людині, яка потребує в цей час. Два психологи, які працюють в цьому кабінеті, це індивідуальні консультації, і два психологи, які працюють в арт-терапевтичному напрямку, це групові, дорослі та діточки. Вже зараз проводяться групові консультації арт-терапевтичні. Буде маленька група для діток і група для дорослих. А це дитяча кімната у Опліч-хабу. Поки батьки отримуватимуть консультації, тут з дітьми перебуватиме кваліфікований педагог. У мене 10 років педагогічного стажу. Тут будуть діти віком від 3 до 14. Тут є і настільні ігри, і ігри для конструювання, і для рухливих ігор, і ігри творчі, книги, все сучасне, мультимедіа, і телевізор, і PlayStation. Тобто найголовніший принцип роботи дитячої кімнати – це щоб дітям було цікаво, корисно, пізнавально. Ідея створення закладу з'явилася на початку року, розповідає генеральна директорка глобального договору ООН в Україні Тетяна Сахарук. За її словами, Опліч-хаб – пілотний проєкт. Розпочали втілення ідеї з дослідження досвіду закордонних колег. Переважно в Америці, які нам показали, що існує для людей, які повертаються з війни. І ми вирішили, чому б не спробувати об'єднати це і у нас. Так прийшла ідея арт-терапії, так прийшла ідея йоги і поєднання дитячої арт-терапії і дорослої йоги. Допомогу в центрі надають жителям Запоріжжя та переселенцям безоплатно, зі збереженням конфіденційності, каже Тетяна Сахарук. Працює заклад 5 днів на тиждень – з 9 до 18 та в суботу – з 9 до 16 години. У нас є телефон відкритий для всіх, можна записатися через Viber, можна записатися через телефон, або на рецепції у нас постійно працюють наші адміністратори, з якими можна поспілкуватися, визначитися, куди ти хочеш. Хочеш, на який час зручно, в який день прийти. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.